Негода знов лютує на Закарпатті. Сильний вітер пронісся на Іршавщині та Ужгородщині. Пошкоджено 95 дахів житлових будинків, сільради, садочків, школи. Двоє жінок травмовані. Дерева падали на автошляхах та в населених пунктах. Тепер рятувальники ліквідовують наслідки негоди. У селі Сюрте 35 покрівель житлових будинків пошкоджено, будівлю сільської ради та загальноосвітньої школи. У селі Великий Раковець Іршавського району пошкодженими є 60 покрівель житлових будинків та два дошкільні навчальні заклади. Сильний вітер, гроза та град наробили біди по всій області. У кількох районах Закарпаття мешканці залишилися ще й без електропостачання. На ранок, на 6.30 8 липня, за інформацією Закарпаття Обленерго, по області було відключено 26 населених пунктів на території Ужгородського, Мукачівського, Хуського, Іршавського, Свалявського, Тячівського та Воловецького районів. Ліквідація наслідків негоди триває. У мережі користувачі діляться світлинами граду, який розміром з Волоський горіх. Погіршення погоди відчули й в Ужгороді. Той самий проблемний переїзд під залізничним мостом на Анкудінова знову затопило. Всього за годину в місті випала місячна норма дощу. Тож, за словами Олександри Турянчик, на всіх КНС міста спрацювала захисна система. Від енергоживлення від'єдналися насоси. А водій, який втрапив у халепу, певно не розраховував, що це найнижча точка, куди збираються всі поверхневі стоки цього мікрорайону. Напевно, тут спрацював людський фактор, водій транспортного засобу думав, що це не є великою глибиною, і тому і застряг на даному переході. Але працівниками що водоканалу, що департаменту міського господарства, відповідно, перевірено відразу роботу всіх насосів, що працюють на даному переході, і всі насоси вже були включені. Всього по області наслідки негоди ліквідовували 56 рятувальників за допомогою 14 одиниць техніки. Вже задіяні спеціальні комісії, які обстежують постраждалі будинки та підраховують матеріальні збитки.